З настанням весни кожній жінці хочеться підкреслити свою індивідуальність та додати яскравих кольорів. Класика всіх часів – червона помада – підійде для цього якнайкраще. І саме в рамках щорічного міжнародного заходу Red Lips Week – свята червоної помади, бренд Giorgio Armani запросив до Києва італійського візажиста Луку Манучі. Я надзвичайно радий поділитися з українськими жінками секретами макіяжу. Цілий тиждень ми будемо проводити різноманітні б'юті-заходи, говорити про тенденції, а ще й відкрию таємниці червоної помади. Адже не існує жінки, якій не личить цей колір. Тож тут і сьогодні кожна українська панянка знайде свій червоний. Сьогодні прекрасне мероприятие, посвящене красним губам, праздник красного оттенка, де кожна жінка, дівчина може примірити свій унікальний красний оттенок і подобрати. Варто зазначити, що в Італії такі заходи вже традиція, розповідає представник Giorgio Armani. Україна теж долучилася до міжнародного тижня Red Lips Week і сподіваємося, що захід стане традиційним, адже українські жінки висловили надзвичайну цікавість. Маестро вигадав відтінок помади, яка поєднує в собі теплі та холодні пігменти, так що підходить кожній жінці. Ідеальний відтінок помади розкриє красу очей, підкреслить його, трохи видозмінюючи. Якщо у вас блакитні очі, в них з'явиться неповторний синій відтінок. Щоб правильно підібрати ідеальний красний оттінок, свій ідеальний красний оттінок, потрібно розуміти, якому фототипу відноситься дівчинка. Якщо це теплий фототип дівчинки, то чаще всего это теплые оттенки красного. Вообще существуют теплый красный, холодный красный оттенок и нейтральный красный. Красный оттенок – это всегда символ энергии, чувственности. Красный оттенок ярче всего раскрывает харизму и уникальность женщины. Это цвет, который дает энергию. Тож українки вподобали новинку, а представники Giorgio Armani планують нові заходи для українських жінок. Я бачу жінок, які повертаються за покупками після майстер-класу, з якими ми вже стали добрими друзями.